Тільки неміч правду вогнем палить. Слабкий ти є, княже, без віри Христової. Я слабкий? Ні, монаше. Не ви, християни, ставили на наших землях слов'янських споконвічних міста і переправи. Ми, слов'яни-язичники, дорували шляхи дороги поміж них. І Київ могутній ми ставили самі. А чи полічив ти міста наші, око візантійське, а? Ні? А ти у коня спитай. Спитай у Облока. Він розповість тобі, як носив він княгиню з села до села, від міста до міста, як облаштовувала княгиня землю руську, як данину статутну і норми поклала на 40 міст слов'янських. Язичниця Ольга, не християнка іще. А чи відомо тобі, чернець, що 105 років, як укладено договір про мир і любов з Константинополем, і данину платили нам греки? Чи відомо тобі, що слов'яни-язичники мають договір про мир і любов не тільки з Візантією, але й з Хозарією, болгарами, угорцями, варягами, печенігами? А чи відомо тобі, що княгиня Ольга установила мир з германами, отоном? І то не на розсуд князя або княгині вершилося, а молодим велетнем, що зростав тут, Руссю! Всьому світу відомо, а тобі відомо, що меч мій язичницький розсунув землі мої від хазарської білої вежі на Волзі до балканських земель на Дунаї, через Ясів, Касогів, по морю Каспію до самих Кавказьких гір, через Тмутаракань Азовську, по морю Чорному, що його ви, греки, називаєте руським. Я розірвав коло ворогів моїх на торговельних шляхах зі сходу на захід. І продовжу те, що розпочали предки мої – Олег, Ігор, Ольга. Йди геть, монаше, бо правду сказав. Слабкий я, можу покарати смертю за неправду твою.